Випускниці 11-го Б-класу Хмельницької гімназії номер 1 роблять спільне фото, адже сьогодні у них свято випускника, розповідає Вікторія Танасійчук. Для мене цей день означає якби завершення такого життя шкільного. Емоції дійсно різні, тому що з одного боку це якесь щастя, радість, тому що ми переходимо в якийсь інший етап нашого життя, а з іншого боку дійсно сумно, тому що ми залишаємо стіни школи, в якій ми вчилися 7 років. Святослав Ратушняк пояснює, з чиєї ініціативи під час карантину було проведено свято. Наші старшокласники звернулись з проханням, у нас останній навчальний день, ми тут провели 7 років, а можна ми в цей день проведемо, організуємо свято випускника, не останній дзвоник, а свято випускника. Ми все зробимо, ми все вміємо, ми все можемо. Звичайно, що ми їм пішли на зустріч. І все те, що сьогодні було, вони зробили своїми руками. Було дуже гарне, красиве свято. Мама випускниці Лариса Бондар каже, навчання в онлайн-режимі ніяк не вплинуло на успішність у навчанні її доньки. Все залежить від організованості дитини. Якщо дитина має на меті собі ціль, що їй треба це здати, їй треба закінчити, тобто всі для цього схеми, для онлайн-навчання є. Ресурси дозволяють, звісно, вони втрачають оцю комунікабельність, вони приходять знову через деякий період, місяць-два, і вони починають так ніби заново знайомитися. Але навчання, я як мама, звісно, я хочу, щоб всі були здорові, щоб всі могли навчатися, звісно, в школі. За словами Володимира Ратушняка, всього у гімназії навчається 740 учнів. Із них 92 випускника, з яких 28 закінчили навчання із золотою медаллю. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.